Електронні черги, попередній запис, спеціальний сайт та регулярне оновлення інформації. Про вакцинацію від ковід українці дізнаються з різних джерел. Але попри таку кількість інформації, навіть перехворівши на коронавірус, більшість людей зізнаються, імунізації побоюються. Відкритий поспілкувався з тими, хто вже імунізувався від корони, а також розпитав у фахівців, чому не слід боятися щеплення. Згідно останніх соцопитувань, 50% українців не планують щепитися від ковіду. Та й взагалі, проти самої вакцинації від COVID-19 в Україні існує купа страхів та упереджень. Люди бояться щеплень, не довіряють вакцинам, а іноді від імунізації їх відмовляють і самі лікарі. А от у соцмережах і поготів хвилюються, чи не перетворяться ті, хто вже вакцинувалися, на термінаторів. Ці питання задавали і Вадиму Пашковському перед тим, як він разом з колегами-мечниківцями мав імунізуватися. Хоч через його відділення проходять десятки хворих. Самого корона, на щастя, оминула. Але робити щеплення чи ні – питання не стояло. Питали, як ти себе чувствуєш, є ли температура. Я завжди відповідаю трохи з юмором, що чувствую себе добре. Ніяких ні чешуї, ні хвоста не виросло. В моєму конкретному випадку вечором з'явилися определені відчуття в області мышцы суставов, которые, в принципе, ну, уже ожидаемые были. Поэтому прием таблетки парацетамола быстро это все решило. На следующий день уже никаких абсолютно ощущений. Невропатологи, які не щуток знають, як страждає нервова система після ковіду, кажуть, українці активно обговорюють якість та виробника вакцини. Цим самим втрачається сенс вакцинації, а от хвороба темпів не збавляє. Надіятися тільки на те, що ти заработаєш естественний імунітет і переживеш контакт з інфекцією, це зовсім неправильно, тому що контакт може может быть не единственным, и самое главное, что никто не знает, каким будет второй, третий или следующий контакт. Когда имеешь дело с неизвестной инфекцией, единственный достоверный способ борьбы с ней – это только вакцинация. Лікарю-епідеміологу Анатолію Анчишкіну 71, він був в числі перших 40 медиків 21-ї лікарні, хто імунізувався, і радить. Головне перед вакцинацією – налаштуватися. Я чувствовал психологически, что у меня вырабатывается защита, а значит, у меня что? У меня, значит, уходит тревога. За піввіковий лікарський стаж, каже, бачив, до яких наслідків приводить відмова від щеплень. Тому можливість отримати імунітет через щеплення одним з перших в області вважає справжньою вдачею. Повезло, будемо говорити. Любая вакцина, которая зареєстрирована в стране, в Україні, так, она достаточно, будем говорить, эффективно и достаточно безопасно. Риски вакцинации на 10 порядков ниже, чем риск заболевания. И хотя вакцинацию называют единым шансом зупинити пандемию, але коли в інших країнах кількість щеплених людей вимірюється мільйонами, в Україні їх менше 30 тисяч. Недовіра до вакцинації загалом, виробникам вакцини, зокрема, страх побічних ефектів – ось чинники антивакцинальних настроїв українців. Задача вакцини, любої вакцини, в чому? Щоб організм наш, не перший раз зустрітившись з вірусом, кричав «караул, помогите», а в тому, щоб організм ослабленным вирусом или какими-то его частичками, или еще чем-то, каким-то агентом, встретился с этим вирусом, выработал антитела, и когда вдруг он встретится с настоящим агрессивным вирусом, то организм уже скажет: «О, я тебя уже видел, и у меня на тебя есть защита». Фахівці відзначають, левову частку недовіри людей формують інформаційні фейки на кшталт про термінаторів чи видозміни ДНК. Тому інформацію з телевізору та мережі слід ретельно фільтрувати. В ідеалі – черпати її в першоджерелах. Відтак міцнішим буде і психологічне здоров'я, а коло колективного імунітету від ковід ширитиметься. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».